З нами зараз на зв'язку Вадим Дубовський. Я так трошечки підготую наших глядачів до зустрічі з нашим гостем. Скажу так, що за даними буквально на сьогодні міграційної служби, уже 620 тисяч українців з початку воєнних дій з 24 лютого повернулися в Україну. Тобто їдуть українці з заробітків, їдуть з далеких країв захищати Україну. Вже почали мами з дітьми повертатися, бо вже побачили, що безпечніше стає в Україні. Ну, а Вадим Дубовський, він 20 років живе в Сполучених Штатах Америки, у Чикаго. Він дуже відомий, зокрема, з 2014 року. Це оперний співак, баритон, але він відомий тим, що співаючий далекобійник. Вітаємо вас, пане Вадиме. Що вас привело в Україну зараз, сьогодні? Вітаю вас, вітаю всіх глядачів інтерактивного радіо, інтерактивного телебачення. Я перепрошую, радіо – це така обмовка. У нас і радіо, і телебачення. А в нас і радіо, ви не обмовились, це по Фрейду. Це у нас нормально. Ми знаєте, я вже не міг залишатися там, де я, як ви сказали, щойно провів 20 останніх років свого життя. Після 24 лютого взагалі важко було то все спостерігати, важко було якось нормально сприймати те, що бачив по новинах. Ну, як то кажуть, просто не всидів. Я є громадянин Америки, і я питав себе, чим я зможу допомогти, ось, наприклад, своїми руками, своїм голосом, своїми грошима. І я прийшов, знаєте, до такого висновку, що гроші то таке. Зараз мільярди висилають на Україну і через державні ці канали, ці всі офіційні і таке інше. Допомога є. Немає військової сили, немає зброї. Так само я цим ніяк не зможу допомогти. Але в мене є паспорт громадянина Сполучених Штатів, який мені дозволяє легко, невимушено перетинати кордони між, скажімо, Польщею чи там будь-якою країною західною і нашою рідною ненькою Україною. От я з цим скористався і завітав сюди. Але я хочу наголосити на тому, що я приїхав не на порожнє місце. Я не є ініціатором цього всього руху. Зі мною поруч тут знаходиться мій давній колега. Чи можу я його представити? Звичайно, звичайно. Це Валентин Богдан. Ми з ним давні знайомі з Фейсбуку. Ми з ним, між іншим, зустрілися вперше фізично тут, в Варшаві. Він мене зустрічав в аеропорту. Ну, хочу надати йому пару слів. Добрий вечір, пане. Слава Україні! Так, я з Америки, також 25 років проживаю в Америці, і від початку, буквально через кілька днів після початку, я, мій син і мій зять прилетіли сюди, до України, щоб допомагати. Ми зразу зрозуміли, що потрібно буде, що буде масово, побачивши те, що робиться в нас в Нью-Джерсі, в Філадельфії, зрозуміли, що буде масово йти потік речей, необхідних там хлопцям на фронті. Це броня, це електроніка, тепло, ніч, бачення, це турнікети і багато-багато іншого, те, що вже потрібно. І розуміли, що інтенданти це теж забезпечить, але це пройде кілька тижнів, якщо не місяців, поки воно дійде до хлопців. А ми можемо, як Вадим зараз сказав, наші паспорти дозволяють нам просто дуже швидко пересікати кордон і не звертати багато уваги на те, як, ну, тобто нас не чіпають. Нас розуміють, що нас не варто чіпати, нас не цікавлять ніякі ні гроші, ні контрабанди, ми робимо роботу чисто тому, що ми вважаємо за потрібне робити, і нас дуже швидко, дуже просто пропускають. Скажімо, від заїзду на таможню до виїзду 10 хвилин – це є норма. От, ну що ще можу сказати? Так, я також приїхав, тому що, ну, а що б я внукам сказав би колись, я вже маю внуки, що я їм скажу, коли мене запитають, діду, що ж ти робив, коли війна була? Ну, або ще одне, я подумав, от я зателефоную до свого колеги, який в Україні, і запитаю, як там справи? А він мене спитав би, а в тебе? А то як ляпас, то неможливо було б таке чути. Я мушу бути тут, я мушу тут щось робити. Ну, то, власне, все, що я мав ще додати. Вадим, продовжуй. Дякуємо за вашу позицію. Скажіть, Вадиме,
А ви співаєте в дорозі зараз? Я одну пісню заспівав з початку війни, таку пародію на російську народну пісню, але я зрозумів, що, знаєте, піснями зараз ворога не здолаєш, то треба дійсно шоломи, бронежилети, якісь засоби медичної допомоги, чимось таким зараз можна допомогти наблизити нашу перемогу, а в неї ми віримо. Ми всі віримо і всі наближаємо її, кожен на своєму місці, як може, і працює, де може, що можете робити. Все-таки можете хоча б приспів наспівати нам? Ми ж вас дуже любимо і хочемо почути ваш голос, оперний голос. Ну, я дуже прошу не зосереджуватися на моєму голосі, на моїй цій творчості. Це все, знаєте як, це все в минулому. Зараз цими пародіями нікого не здивуєш. Зараз я дивлюся, ця ніша вже настільки зайнята, скільки вже є пародистів, гумористів, співаків. От в 14-му році тоді це було, знаєте, якось, ну, нове, щось таке незвичайне. Зараз цим нікого не здивуєш. Тому я вирішив поки що знаєте, як кажуть, що поки говорять гармати, музи мовчать. Ось такий спосіб. Спасибі вам за вашу патріотичну позицію, за те, що ви з нами, з українцями і разом до перемоги. Слава Україні! Слава Україні! Героям слава!